Триває 279-й день захисту України від російських загарбників. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Тільки за останню добу російські загарбники втратили на українській землі ще 480 своїх солдатів і офіцерів. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 29 листопада окупаційні війська Росії втратили близько 88 380 військових. Також за останню добу ворог не дорахувався 2 літаків, 3 танків, 5 бойових броньованих машин, 2 артилерійських систем, а також 7 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. Загальні ж втрати противника становлять 2911 танків, 5866 бойових броньованих машин, 1901 артилерійську систему, 395 реактивних систем залпового вогню, 209 засобів протиповітряної оборони, 280 літаків, 261 гелікоптер, 1555 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 4423 одиниці автомобільної техніки та 163 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.